Еммануель Макрон і Ангела Меркель провели переговори в Таліні. Лідери Франції та Німеччини обговорили реформи в Євросоюзі. Сьогодні в столиці Естонії стартує саміт лідерів ЄС. Він триватиме 2 тижні. Топ-політики говоритимуть про інноваційні цифрові технології. Це перший саміт в історії спільноти, присвячений проблемам діджиталізації. Участь у форумі візьмуть 25 глав держав Євросоюзу.